філологиня і педагогиня за фахом. Інна Моїсеєва працювала на телебаченні в Херсоні та Миколаєві. Коли пішла у декретну відпустку, написала роман «Смак Буни». Це не перша історія, написана Інною, але перша надрукована у київському видавництві. Ця книга відображає все, що мені подобається в моєму житті. Це подорожі, це кохання, без якого просто неможливо, подорожі, без яких, в принципі, не цікаво жити. І кава, яка прикрашає, в принципі, усілякі події мого життя. Дуже люблю каву, і сьогодні аромат кави у нас тут головний на презентації. І я дуже сподіваюся, що ця книга, як я і писала, з емоціями такими, таким вона буде для тих, хто читає, затишною, емоційною, сповненою сенсу і прагнення змінити у своєму житті все те, що не дає нам бути щасливими, не дає нам бути самим собою. Інна Моїсеєва розповідає, що її книга про пошуки себе, свободу, про те, що не треба боятися змін. Багато хто скаже, що це роман про кохання, але мені здається, що це в першу чергу роман про особисте ставлення до самого себе і про якість життя. Може, не зовсім психологічний, але, можливо, інтелектуальний, бо там люди, головні герої, переживають такі інтелектуальні, якийсь розвиток відбувається, розумієте, еволюція. Коли ми багато, хто з нас, мені здається, відсотків 90 людей, живуть за принципом, аби всім подобалось і всім на заздрість таке інше. А чого хочеш ти насправді? Письменниця говорить, що на етапі задуму, а згодом і написання роману, її підтримувала родина. Мати та чоловік, які вірили, що видання побачить світ. Образи героїв книги – це її друзі. Так в моїй книзі з'явились імена, персонажі, справжні люди, які видаються фантастичними, тому що вони просто нереально круті. І тому вони стали героями моєї книги. На презентації колега та подруга Інни Вікторія Бандуренко. Книгу ще не читала, але знає про неї з моменту задуму. Вона мені подзвонила, коли ще писала, вона казала зі мною, ділилася враженнями, також ділилася, що вона це хоче зробити, написати. Презентація книги «Смак Буни» відбулася в рамках серії зустрічей «Нова генерація лідерів». Їх організовує бібліотекар Андрій Алієв. Готуючись, він прочитав роман Інни Моїсеєвої. Інна пише про те, чого завжди не вистачає, особливо в наш зараз час. Це дійсно чистого кохання, позитиву, позитивної енергетики. Те, чого потрібно не тільки, скажімо, час від часу, під час якихось свят, а кожен день, кожному з нас. Цікаво дізнатися, в першу чергу, що ж таке бунна, яка на обкладинці вказана в назві, тому що жоден словник не підказує нам, що таке бунна. Що таке буна, не говорить і авторка книги. Пропонує прочитати роман і знайти відповідь самостійно. В суботу, 30 листопада, презентація «Смак буни» відбудеться у Херсоні. Ніна Булах, Марія Савицька, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.